Віли вбитого сина Каддафі виставили на продаж. Сейф Аляраб загинув у травні цього року під час бомбардування силами НАТО Триполі. А два його маєтки в престижному районі Мюнхена продають за даними таблоїда Білд. На території ВІЛ планують відкрити лівійське консульство. Проте ОМЗС Німеччини поки що не надходило жодних запитів про відкриття консульств. Рієлтори про це теж нічого не знають і зацікавлені у продажу. Загалом два володіння оцінюють приблизно у 10 мільйонів євро. Найчастіше сейф аля раб там бував, коли приїздив на навчання до Мюнхена. Усього в Німеччині є шість будинків, які належать Лівії.